Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». І сьогодні у нас в гостях відомий український співак, дуже близький мій друг і приятель Лері Вінн. Зустрічаємо у студії ваші оплески. Валера, привіт. Ти з непорожніми руками. Як справи, як життя? Все нормально, з подарунком. Ага, ну як так, мій настільний, до речі, диск, це компакт, без сміху дійсно. Компакт, в якому дуже гарні пісні, дуже якісна музика і дуже гарний настрій приносить інколи, коли я його включаю себе вдома. Добре, це ми по традиції вже ставимо сюди. Справа в тім, що у Віті вже то майже 15-й диск. 14-й диск. Валер, 15, ти маєш стояти на цьому я місці. Я маю стояти тут, по-перше. По-друге, я буду спілкуватися іноземною мовою, якщо ти дозволиш. Давай, так? Давай, тобі легше російською. Розумієш? Москалю, да? Розумію. Що ділаємо? А нічого ж я буду українською та російською? Ти... Я розумію там. Все будеш розуміти. Потім там будемо мінятися. Бігучі страйбойки там. Валерочка, сьогодні у нас, значить, в планах зробити приємне людям, нашому телеглядачу, по-перше. По-друге, щось створити з грибами. Це мені нагадує курячий язик, хоча це філє куряче. От, маємо варити грибний суп, крем-пюре. Пюре-крем, цибуля буде, значить, смажитися, кудись додаватися. Будемо варити на макарони. На самом деле, я тебе хочу сказати, що кожен раз, коли я... Пити сухе вино? Ні, сухе вино не п'ю, чувак. Я його добавляю. Ага, будемо його тоді додавати. От. От скільки експериментував я з грибами, це завжди процес творчий і завжди непредсказуємий. То можна зробити з них, що хочеш. Да, причому ніколи не знаєш на старті, чим це все закінчиться. Ну, тільки не з оселедцем, я надіюся, що гриби сьогодні будуть. Ні. Сегодня мы поэкспериментируем. Обычно для того, чтобы приготовить грибной суп, я никогда точно не делал того, что буду делать сегодня. То есть обычно я все-таки использую заранее приготовленный бульон, да, то есть с которым потом, то есть по мере консистенции, собственно, того, что происходит, разбавляем, да, чтобы, да, то есть мы добавляем. Тут фишка игра в том, что без на бульоне любые можно приготовить, а ты без бульона сделай. Значить, що, наливаємо водичку, певно, що під суп поки що, поки ти будеш зв'язати цей? Класика жанра, відімо, да. Давай, ми знаєш, що ми скипятим воду для того, щоб вона потім... Я зараз включаю цю тему. Умельці, кстати, говорять, що вода закипячена зарані в електрочайнике, в кастрюлі закипає быстрее. Це правильна фішка теж. Так, давай поділимо обязанности. Давай. 9. Все, пішли. Так, у нас, значить, вода кипячена доливається. Щоб швидше учитывая закипіло. То, що ми сьогодні ще будемо з фітучині как бы, сражатися, да? То есть, не чуєш, що я слово фітучині по-італійськи произношу? Нічого, нормально. Не чуєш, що я на англійському. Валер, а скажи, ти не питаєш водички, скільки там треба наливати? Водички, наливати? Побольше, ведь, побольше. Ні, не сюди. Ти що? Немедленно вот это вот. А чого? Потому що вода до фітучини. Так, понял. А вот здесь ж ми будемо... А, там же ж без води ми робимо, ёлки-палки. Колдовать будемо, да. Можемо включати поки що? Ну, можемо просто отодвинути пока. Ну, буде нас жарити сильно. Наливаю, чи ще рано? Наливаю, так можна в будь-який момент включити. А це можна ще виливати, правильно? Звісно. Як ти казав, фітучині? Фітучині, так. Нічого собі. І чим більше води, тим краще, тому що вона ж не сліпнеться. То може ще набрати водички і закипити? Давай. Щоб краще кипіло. Так, друзі мої. Вообще, на самом деле, чесно говоря, когда на кухні два чоловіка, тим більше, коли два мужчини готовлять, то есть это... Как говорила моя бабушка, двум самлям в одних ножнах делать нечего, да? То есть, когда человек один, он в состоянии находится такого, знаешь, как бы умиротворения готовит. Вообще приготовление пищи – это такая медитация, да? Так, значит, у нас... Теперь у нас, значит, это у нас есть, грибочки нам нужно, и как бы вместе их обжаривать нам... А может цибулю, мы можем цибулю уже кидать на легенький жар? Да, и нам немножко оливкового масла было бы неплохо. Есть, да, это воно, Валер. Сюди спочатку кидай цибулю, а грибочки вдогонку там через пару хвилин, да? Чи разом треба? Я думаю, що спочатку лук. Кидаємо цибульку. Ну давай ми експериментувати не будемо. Давай ми спочатку все підготуємо, наріжемо, да? Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так. А ти пам'ятаєш, що грибочки нам треба більшу половинку порізати на пюре, на крем цей суп. А частину нам треба залишити на, як ти казав, пармезан? Ні.
Фетучини. З пармезаном. Попробуй позапам'ятовувати ваші слова. Іноземні капіталістичні. Слушай, я знаю макарони на вуха, нормально. Не так. А, кстати, разницы никакой. Ти знаєш, Валера, традиційно ми коли готуємо на кухні і в мене є хтось в гостях, то традиційно, коли я людину не знаю, а про що не скажеш в сьогоднішній програмі, я запитую там, а в дитинстві ви катались на велосипеді, наприклад, то, знаєш, чи там, а чим ви займалися в дитинстві, там, яка художня самодіяльність вас вабила? Мені дуже цікаво, то есть, как бы, вот, чого Вітя обо мені не знає? Вот, що можна спросити такого, чого він ще обо мені не слышав? Наші телеглядачі, напевно, що не знають того, що ми з Валерою дружимо досить немало років, тому нам тільки залишається, напевно, що згадувати ці кращі часи, проведені там 12 років тому назад в цікавих різних піонерських таборах, в лісах, з палатками, в походах, з кострами, з шашликами, з різними спалюваннями футболок, там, з грою футболу з дітками. Саме смішне, що я можу відкрити дві страшних тайни. Перше, це Вітя спав... Вітя спав з Бабою-Ягою. А, це було, звісно, цирк. Це, звісно, не забуду ніколи, коли серед ночі просипаєшся, вони притягнули. Что это как бы, ну, мужчины вот способны, а мы вот так сделаем, знаешь, так-то. Мужчины иногда способны на самые безжалостные поступки, как бы, и дело происходило в пионерском лагере. Пионерский лагерь был очень такой ухоженный, красивый. Настоящий пионерский. Такой, да, настоящий пионерский лагерь. И там, в этом пионерском лагере, аллея была украшена сказочными персонажами. Вот. И мы решили как-то поднять Вите настроение. Вот, с этой аллеи мы взяли деревянную Бабу-Ягу, значит, впятером. Фамилии называть артистов не буду, потому что, ну, мало ли что, вдруг они как-то к этому отнесутся. Так, тем более, возможно, кто из них уже стал зараз каким-нибудь министром, чи замминистром, возможно, депутатом. Все уже в порядке. И депутатом. И мы эту Бабу-Ягу приперли потихонечку, а спали мы в такой домик, и у нас были кровати, ну, как вот в пионерском лагере, то есть 8 кроватей, то есть... И все, естественно, то есть спали дружно. И мы приперли вот это деревянное сооружение, просто нереальное, да, то есть как бы мы приперли его. И аккуратно, чтобы Витю не разбудить, а Баба-Яга, она была в такой какой-то позе, она протестовала почему-то, то есть как бы у нее была такая рука. И мы ее уложили таким образом, чтобы она этой деревянной рукой еще Витю ей обняла. Ну, не рассчитав единственного нюанса, то есть как бы вес все-таки этой Бабы-Яги. У нас настав той час, коли починаются сковородки брызгать, тому... В общем, хороший кадр, я считаю, сейчас у нас такой. Послушай, Олежка, ну довяжи. О! А галстучным узлом, нет? Не-нибудь, чтоб тримало, чтоб не развязалось. Це ти зрозумів для чого, щоб як буде сковородочки бризати, то ти вже... Щоб залишилося в нас одяг в порядку. Ну, общем... що там в нас? Розказуй. Кидай гриби вже в догонку, кидай гриби. Ще ні. Я все-таки лопатку взяв на всякий випадок, щоб перемішувати. Так треба було бачити моє лице, коли я серед ночі проснувся. Ні, треба було слухати ці фрази, які Вітя говорив. Причому саме смішне, що не в адрес Баби-Яги. Тобто Бабі-Яги не досталось нічого. Давай, брате, ні, Вітя, ще чуть-чуть рано. Вони ж просто, ти знаєш, що шампіньони? Вони ж моментально. Вони мгновенно, то есть я, наприклад, їх їм сирими. Я теж люблю щось макати, таке майонез там чи щось таке, да? От, поэтому... Валера, у нас, значить, треба зараз тепер молоко і цей, і... Сейчас, подожди, воно підійде немножко. То есть, я все-таки ще лучок не достиг той консистенції. Ну, да. Валера, скажи мені таку штуку, а ці, я забув, як макарони по-вашому цей... Фетучини. Слушай, запишіть це сюди. Коли ми вже будемо туди кидати? Водичка, до речі, зараз кипячена, тому вона скоро закипить. А включаю її, давай. Я включив. Все, ми туди закидаємо, ці... Ми бросаємо фетучини туди. Пармезані. Ні, пармезан потім. Немножко додаємо оливкового масла, ну тоді ділимо пленочку. Воду вже можна підсолити, я так думаю, правда? Воду, чуть-чуть підсолити. Так, скажеш, хоп. Так, трошки я вже посолив, я думаю, що цього достатньо. Вода от-от зараз закипить. Валер, ну що, ми трошки солимо ці гриби з цибулькою? Так, немножко можна. Так, да? З руки. Ну, кстати, це дуже правильно. Так, але я люблю, коли крупніше. Соль крупна повинна бути. Соль повинна бути. Йодована ще коли трошечки, так? Ну, поки не йодована. Кам'яна йодована. Так, знаєш що, ми повинні додати сюди чуть-чуть зовсім сухого вина. 50 грам, не більше, 30-50. Так, на глазочек. 30-50. Хоп-хоп-хоп-хоп. Спокойно. Да. Все под контролем. Так, а перец что у нас робить? Да, кстати, если там есть перец, то трошки, давай. Чуть-чуть зовсім.
Игра в четыре руки практически у нас получается. Я думаю. Самое смешное, что когда готовишь вот так, потом виноватого найти сложно. То есть, как бы, попробовали, фу, не нравится. Типа. Поверь мне и поверьте нам, люби наши телевизоры. Я думаю, что да, такие ингредиенты испортить очень сложно. Так, ух ты. Ну что? Еще чуть-чуть. Дай, дай, это же суп. Спокойно, мы же еще молока будем добавлять. А молоко 2,5 чи 3,2? Нулевочка, нулевочка. Нулевочка. Я улыбаюсь всегда, когда мужчины приобретают в ресторане, заказывают пиво Балтика, нулевочка. Угу. А вечером в супермаркете покупают кефир, тоже нулевочка. Тоже очень плохой симптом. Ничего себе, я поучаствую. Давай. Так, ну вот теперь нам очень важно, чтобы вот эта вся история достигла однородной такой массы. Так, ты водичка знаешь... закипает. Олейку уже даем? Нет, бросай, наверное, туда фетучини сейчас. Ну, макароны наши. По нашим, да. Наши родные макароны. А давай по-флотски сделаем, кинуть туда тушенок и кусок. Опа. Я тебе хочу сказать, что... Опа! Угу. И опа. Так. У нас... повышаем температурный режим. Скажите, Виктор, а как у вас? Да, по идее, просто нужно подержать. Ага. Потому что у меня же слепок. Слепок. Реагирую только на отпечаток пальца Виктора Павлика. Я пытался... Кстати, все свидетели, я пытался... Нет, так еще и глаз заметил так само. Я жду. Сюда. А, это классная штука. Так, олейку уже кидаем, да, даем? А сверху, да, да, то есть добавим немножко. И вот за ними самое главное сейчас их не давать им спокойствия, потому что иначе они слипнутся и все будет плохо. Хватит стельки? Да, хватит. Там, да, в принципе, нужна для того, чтобы сверху образовалась пленочка. Ага, чтобы оно как-то... Вообще... Увеличивает температуру просто. О, я не помню, по тем воду мы заливаем и что делаем дальше? С ними? Фу, это же целая история. Потом мы берем сковородку, у нас тут еще же есть куриное филе. Ага, так мы филе можем ставить уже на сковородку? Мы можем робить маленький. Ну, в принципе, да, тогда. Давай я роб ставлю. С филе надо колдовать. Папа. Вить, ты тогда знаешь, что мы сделаем? Смотри, давай. Твой палец нужен, дай сюда. Да. Хорошо. Ай, хороший прикол. Да. Чуть-чуть буквально еще будем дойти. Так. А нам нужен... Я у тебя на кухне не очень хорошо. А ну что ты ходил бы? Молоточек где-то должен быть. Не-не. Вот тут у нас. А, вот здесь. Да, а, молоточек. Вот. И досочку тут тоже бери, Валера. Естественно. Тут специально обучена досочка. Не-не, такого мы зробим. Це у нас тихенько, це на фінал. Це коли все буде готове, тоді я це під стелю. І ми на це покладемо їжу. Так, скорідочка. Так. Ти знаєш, от зараз давай ми, мабуть, курицю... Оставим пока в покое, потому что... Пора уже суп? Сейчас консистенция... Просто я сковородочку поставил уже нагреваться, но я думаю, что сейчас сделаю меньший. Фаер. Это самый страшный момент всегда в моей жизни. О, так... Спокойно. Перерожденный. И знаешь, что еще нужно? Что? Опыт подсказывает, что... Ну, родная... Не-не, а у меня другой, не, да, да. Другой прибор. Так? Но... Не-не, ты же его поставил. О, чуть назад. Да. О, так добре. Так, взбиваем. Не-не-не, стой. Чё? Серьезно? Имели место. Вин-вин, прозовочка. Хорошо. Виктор, будьте любезны, как так? Ваш прибор поворачивается? Одну секундочку, поворачивается. Тримайте, будь ласка. Оп. Ага, о, отлично, все. Так. Так. А это вот так. О, да, правильно. Тримаешь? Да. Все, мы можем... Там у тебя тоже твои отпечатки, да? Не, заметь одного око. А вот теперь смотри, что мы делаем. А ж ты придумал всю страву, правда, сегодня? Але як тобі вдається тримати стільки інформації в голові? От дивися, ти, я, наскільки знаю, знаєш і одну страву, і другу, і десяту, і п'ятнадцяту, а це вже якась 28-ма, по-моєму, наскільки я тебе пам'ятаю. Дуже-дуже цікаво ти. Пам'ятаєш, скільки вина дати, коли дати молока, коли вершки дати, коли сіль, перець, що, макарони, вермішель, спагетті, фітучині, не фітучині ж.
Валера, тут у нас, дивися, тут у нас уже пенка. Не-не-не-не, еще чуть-чуть, пусть они как бы это самое. Пенка. Сейчас мы, да, чтобы... Может, я тут снимаю крышечку, хай вони... Потому что получается такая пенка, как... Нет, это, конечно, вот сейчас он немножко прокипит. Так, может, я включу? Ты забыл про класти мій палець. А ти знаєш, хватить температури. О, зараз потім посипемо зверху для красоти. Ну, а зараз, собственно говоря, ми переходимо к фетушині. Ні, ну, по-перше... Все в укритті. Ні, ну, паралельно ж треба це, Валера. М'ясо вже, да, відбивай. От я ж, собственно, к этому... Я думаю, що, значить, суп, так? Рейді? Готов. Уже. Давай туди, може, зеленинку кидай, га? Чи ні? Чи рано? Чуть-чуть рановато. Давай, тоді клади цей лапоть. Во! Во! А не треба там яйця, мука, тема? Ні-ні-ні, це... Не з тої серії? Не з тої опери? А далі ми що робимо? Фетучині. Колдуємо з фетучині. Так, значить, я зливаю фетучині? Можно тебе позвести полотенечку? Да, конечно, сливай водичку. Это, собственно, я бы делал это в самый последний момент, но Витя трижды уже сказал, давай зелень добавлять, давай зелень. Не, ну пока вино горячее, я мав на увазе, ты же разумеешь, оно станет не горячее. Воду всю зливать, Валера, или трошки лишить? Всю-всю. Сливаем всю воду и... Добавляем оливковое масло и перемешиваем тщательно, чтобы они не успели... Слипнутися. Да, слипнуться. А, так, и нужна лопатка деревянная. Вот она, деревянная, Валер. Специально обученная причем. Вот сейчас, кстати, наступает тот момент, я всегда завидую профессионалам, которые делают это не при помощи лопатки, а просто подбрасывая сковородку. Но мы... Не будем экспериментировать. Авангардизма такого не будем, да. Поможем, не прикасаясь к плоскости. Скільки масла треба лити, Валер? Ще. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, малята. Отаке буває, малята. Нам уже молоточок не понадобиться. Так, і типа такими круговими движеннями, да? Абсолютно правильно. Ух ти, бетонна мішалка. І тепер. Нам нужна еще одна сковородочка, ведь. Есть, сейчас я достану. Потому что мы опять возвращаемся. Скажи мне, фетучини ставить назад. В огонь має бути? Не надо. Выключать? Выключаем. Ну, а ця відбивна, вона вже майже готова, Валер. Вона швиденька. А, сдвигаю ее, да. Ні, так я просто на це місце покладу. А може ще раз перевернути, Валер? Ну, дивись. Да нет, вона нормально все. Думаєш? Да, нам потом ее надо будет нарезать такими. Гляну, да. Швидко ж м'ясо куряче готується моментально, да, Валер? Ну, взагалі, мені таке ощущення, що куриця бігає уже готовий. Тоді я на це місце цю сковорідочку я приймаю. Кстати, ми можемо тут включити такий легкий, ну, лайтик, типу, не, Валер? Я би її на тарілочку виріжу, ну, чесно. Да? Да. А ми ж її на дощечці будемо потім різати, щоб прикрашати. Вот, щоб вона в маслі просто не була. Не лежала в маслі, хорошо. Тобто ти думаєш, що взагалі такої взяти і нічого. Абсолютно, да. Хопа. На тарілочку і все. Ну, хай вона може тоді для краси тут, а? Стоїть. Цибулька знов. Так знов гриби, виходить? Да, і грибочки. А коли ти сухий суп? Колись, а от ми вмісто солі будемо. На кінчику з чайної ложки. Грибочки, може, треба? Чи, да. Чи ти, чи я? Помагаю, ти що? Кажи, я можу щось зробити. Ну, порозказуєш у нього? Чи може з пармезаном вже почнемо щось? Ні, це ж потім. Ось з пармезаном. Фетучині. Це ж ми от зараз... Це так макарони називаємо. На фетучині і трудимося. Тобто нам треба зробити соус для них, розумієш? Розумієш, а потім ми туди залиємо? Чи... Ми спочатку зараз додаємо к лучку ще молока, сливок, обжаримо ще гриби. Так. І потім це все ми будемо виливати в кастрюлю? А потім, в останній момент, ми додаємо туди фетучині. Ага. А потім уже, коли фетучині викладаємо на тарілку, ми режемо вот эту курицу, на которой ми трудились, да? Так, і по краям? І по кругу. Ух ти. Викладаємо Вітя Павлі. Так, понятно. Так у нас буде сьогодні і перший, і другий, я так розумію. Да? Слушай, ну... компот будемо варити? Ні, сьогодні без сухофруктів. А вино у нас теж сюди? Сейчас, подожди.
А, тобто тут робиться щось аналогічне до супчика, в принципі? Да. Ну, це ж в одній гамі. Можна пройти. Вино може вже лити? Да. О, от можна ще раз я налию? Ти туди лив, я тут налию. Дуже мені подобається, коли воно випаровується, запах такий приходить. 50, кажеш, так? Все. А от зараз... Вот это. Порезать. Доверяю тебе. Понял. Да. Миленько, тоненько. Не обязательно. Ты можешь, то есть, его такими, знаешь, именно по возможности именно пластами. В продольно. То есть не соломкой, а по возможности все-таки раз пять, наверное, пройти. Пластинками, да, для того, чтобы хватило на всю потом выкладку. Так. Ну, сделаем так. И мы опять возвращаемся к нашим сливкам и к нашему молоку. Молоком, сливкам, молоком. Многовато, я боюсь, будет. Сейчас добавим. Во. Теперь, Витька, нужен твой палец. Шо? Точно. Ты знаешь, мясо так легенько режется, как масло. Тобто, получается, что мы угадали. Спрашивай. Мы угадали конкретно. Так. Зробимо хитренько. Ну, вот, собственно. Теперь ждем, пока палець, история. Що, треба включати? Достигнет. Ні, ти що смієш? Що робити? Наоборот, 9 поставь максимум. А дев'яточка є, стоїть. Тут здесь, знаешь, дальше абсолютно условно. Кто-то любит более густой соус, кто-то любит более жидкий соус. Mm-hmm. Я считаю, mm-hmm. что, учитывая то, что нам больше времени лучше на то, чтобы потом это все попробовать. Правильно. Да, и поговорить, пообщаться, да. То есть, в принципе, можно уже вот в таком виде. Ну. Единственное, знаешь что? Выключать это треба еще рано? Думаю, что нет. Как мы? Фетучини сюда или соус туда? А давай соус туда краще. Давай. Я думаю, что соус в макароны. Мы же когда вермишель по-флотски робим, мы же не кидаем в консерву вермишель. Мы же тушенку туда кидаем. Все-таки, как ни верти, я не знаю, в какой-нибудь другой стране мира еще знают рецепт приготовления макарон по-флотски? Не думаю. Это, кстати, надо заняться такими исследованиями. Да. А теперь мы вот эту всю историю должны тщательно... Перемешать. Чекай. Собираем лопатку или лопаткой? Лопатку. А может, так аккуратненько лопатку? А, вообще, по идее, вот я проверю, есть у тебя или нет. А, слушай, у тебя упаковано все. То есть... Мы на серьезно-то, Валер, дуже. Вот, но мы вот этими надо. Щипчиками будем накладывать? Мы их потом, мы как бы... Ух ты! Ничего себе. Так, значит, я готовлю туди, на финальчик, Это для супа, Импровизация для супа, причем ее можно наливать прямо с кастрюли, я так думаю. Прямо с кастрюли наливать. Я, значит, Олежка, достаю импровизованную нашу. Імпровізований стіл у нас буде тут спеціально. Ми туди з тобою, так? Да? Так, у нас сюди все. Готово, все, несеться туди. І так, давай мені цю тарілку. Так. Значить, і так, ми насипаємо супчик крем-пюре із шампіньйонів. Ну, настоящий, то есть кулинары, да, там шеф-повар, он бы взял специальную поварёшку, то есть отсюда, то есть и так далее. Ну, учитывая то, что мы с тобой же... Ну, я тебе скажу, я могу найти поварёшку, але... Ты профессионал, а я аматор, да, то есть, как бы, поэтому да. Я как аматор могу позволить Вау, себе yes. вот так это сделать. Наша програма, на превеликий жаль, підходить помалесеньку до свого логічного завершення. І так як все у цьому житті має як початок, так закінчення. Валера, пліз. Ребята, ви собі, ну я пішов за ложками, за вилками. Ви жартуєте. Ну я думаю, Валерочка, що нам дуже-дуже швидко потрібно закінчувати цю програму. Я думаю, що дуже швидко нам треба закінчувати цю передачу. Скажу тобі без жартів. Так, сир пармезан ще нам треба, по-моєму, посипати. Зверху обов'язково. Ну, а його багато треба, Валер? Чи маслом кашу ще, теж не ще? Ні, пармезаном можна переборщити. Ну, давай тоді хватить, і на. От сюди, да. А по краям ще можна, то есть... Украшення. Ну, как бы, да. Дизайнерські находки такі, знаєш. Мені залишається
Насамперед подякувати тобі, Валера. Мені залишається подякувати вам, любі друзі, за увагу. Побажати всім насамперед міцного-міцного здоров'я, щастя, успіхів у коханні, доброго дня і, звичайно, смачного. У нас в гостях сьогодні був мій дуже близький друг Лері Він. От, я ведучий програми «Кулінарний дует» Віктор Павлік. Прощаємося з вами, точніше не прощаємося, кажемо до побачення і будемо починати помаленьку їсти. Тобі слово. Если следующая передача выйдет в эфир, значит, я сделал все правильно. Если нет, значит, где-то мы в рецепте ошиблись. Ура!